Друзі, ми повертаємося у студію «Файного ранку», тому що, ще раз хочемо нагадати, 17 вересня – День рятувальника. Саме з нагоди цього дня ми поговоримо про акцію «Будь героєм, врятуй життя». Наталя Петрівна Скочеля з відділу комплектування донорських кадрів вже у нас у студії. Безпосередньо з нею ми спілкуватимемося на цю тему. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо, що завітали до нас. В першу чергу ми хочемо запитати про саме цю акцію, яка, якщо я не помиляюся, буде діяти до кінця вересня. Розкажіть детальніше про історію цієї акції. Ми знаємо вже поза ефіром з вами поспілкувалися, що це не єдина акція насправді. Так, дійсно, це не єдина акція. У нас дуже часто вони проходять. Вони бувають присвячені то дню медика, то дню пожарника, то просто так організовують громадські організації. І ця акція не є виключенням. Вона була, до нас звернулися молоді люди, запропонували провести таку акцію. Ми, звичайно ж, погодилися. Ця акція буде проходити орієнтовно з 1 вересня по 30 вересня. І щодня до нас, ну, знаєте, акція – це для когось акція, для нас це є робота. Так, ми щодня працюємо, повсякденна наша робота. Ми щодня приймаємо донорів, незалежно вони приходять чи по акції, чи не по акції. Приходять люди, записуються, здають. І хочу вам сказати, що наша молодь – дуже хороша молодь. Я навіть не так сказати, не хороша, а чудова молодь, тому що люди відгукуються. Приходять молоді люди. Зараз це простіше, ніж колись в радянські часи. Це приходилось нам йти на телебачення, давати якісь об'яви на радіо. Тобто мотивувати вже не потрібно. Розвішувати в гуртожитках оголошення. Зараз це простіше, молодь більш мобільна. Через мобільний вони розсилають своїм друзям, і ті відгукуються, приходять люди, питають, як прийти, коли прийти, що зробити правильно. Тобто, з нашою молоддю Україна не пропаде, і світ не без добрих людей. Це так, дуже гарно. Так. Донорство крові. Що важливо знати перед тим, як стати донором? Ну, перед тим, як стати донором, потрібно прийти спочатку до нас, взяти паспорт. І прийти, ми працюємо з 8 години ранку до 1. У нас є такі мінімальні побажання до донорів – жирного м'яса, жирного молока, алкоголя напередодні перед здачею не вживати. Приходити з позитивним настроєм, все решта – це справа спеціалістів. Донорами можуть бути жителі Тернопільської області чи тільки жителі Тернополя, які зареєстровані безпосередньо? Ні, жителі Тернопільської області ми приймаємо тільки по паспорту, реєструємо. У нас є база даних, в якій зібрані диспансерні групи, значить люди провіряють. Працівники провіряють цю базу, якщо немає протипоказів, якщо немає відведень від донорства, ми посилаємо на обстеження і далі вже за планом людина проходить обстеження. Насправді, про донорство крові, зокрема, так, в інтернеті є дуже багато різноманітної інформації, зокрема, і різноманітні міфи, але в першу чергу хочу запитати стосовно протипоказів, тому що знаю, що вони діляться на тимчасові і абсолютні протипокази. Розкажіть детальніше, їх перелік величезний, але такі їх основні. Величезний. Ми керуємося інструкціями, законом про донорство. Значить, у нас є лікарі, які обстежують, є дійсно абсолютні протипокази і відносні протипокази. До відносних відноситься, от людина захворіла, простудилася. Звичайно, що лікар її відведе на тиждень, на два, коли людина одужає, тоді вона може бути донором. А є і абсолютні протипокази. Це захворювання гепатитами, сифіліс, гепатит, СНІД – це є абсолютні протипокази. Це вже людина ніколи не має права бути донором. Так. Знову ж таки, про інформацію з інтернету. Я вичитала, що на одному із сайтів, так, що коли, наприклад, у вас недавно зроблене татуювання, чи, можливо, пірсінг, так, то це теж є своєрідним протипоказом до саме здачі крові. Це є тимчасовий протипоказ. Тимчасовий. Рік. Сам чи... рік? Так. Є інструкція, значить, рік після татуювання вже тоді може бути донором. Міф стосовно того, що донором крові можна бути там один раз в квартал, як грубо кажуть, так? Один раз на два місяці, один раз на 60 місяці. Днів, так.
кров оновлюється за цей час повністю. Так. Що можливо перед самим, чи правильно говорити, що перед тим, як здавати кров, чи після того, як здали кров, варто пити гранатовий сік, томатний сік, де присутні червоні кольори. Направду, ці червоні кольори, вони поповняють кров? Взагалі-то ми не тільки соки рекомендуємо, а взагалі рідину. Після здачі крові рідину, для того, щоб поповнити об'єм циркулюючої рідини. Ну і поїсти після того, як здав кров, поїсти, відпочивати і все буде добре. Ще декілька міфів з інтернету про те, що донор може заразитися внутрішніми інфекціями або ж донорство шкодить здоров'ю. Це правда? Неправда? Ні, це міф. Заразитися неможливо, тому що в нас все є одноразове. І кожний донор перевіряється на 4 інфекції: гепатит Б, С, СНІД і сифіліс. І кров не обстежена, в лікарні видаватися не має права і не видається. І якщо говорити про явку, скільки приблизно в день приходить донорів? Чи немає якоїсь такої конкретної статистики? Ну, і не конкретна статистика, ну, день на день не приходиться. Буває 30 донорів в день, буває 20 донорів в день. Знаєте, якщо збільшується кількість донорів, ми вже знаємо, що щось сталося в місті, можливо, якась аварія, можливо, якийсь такий випадок. Тоді в нас кількість донорів збільшується. Восени збільшується, коли вже люди закінчили городні роботи і вже лягають в лікарню, обстежуються, і комусь потрібні операції, комусь потрібні додаткові обстеження, ну і зразу збільшується кількість донорів. Яку максимальну кількість у день може обслуговувати центр крові? По потребі. Так. Скільки часу триває процедура? Приблизно хвилин 30-40. До години часу? Так. Про вікові обмеження знаємо, донором можна стати з 18 років, так? А що стосовно вагових обмежень? Чи, наприклад, коли людина, знову ж таки, почитала таку інформацію, що якщо людина важить 49 кілограм, це вона до не 50. Може. До 50. Так, згідно наших інструкцій, не менше 50 кілограм. У нас стоїть вага в кабінеті терапевта, зважуємо дівчаток, тому що переважно це студенти приходять і не допускаємо до здачі крові. Є донорство платне, є донорство безкоштовне. Ну, раніше так було, з радянських часів. Зараз у нас всі донори безкоштовні. Всі безкоштовні. Так. На одному із медичних сайтів вказана така своєрідна статистика, що в Україні близько 70 донорів здають кров лише один раз. І все. Тобто один раз спробували, так, і вирішили, що достатньо. Чи ви простежуєте іншу тенденцію саме у Тернополі, що приходять люди з року в рік, це така вже добра традиція у них? Є і такі донори, і такі. Переважна кількість донорів у нас – це донори-родичі. Звичайно, якщо сталося в сім'ї чи в родині якась біда, хтось попадає в лікарню, мобілізується сім'я. Так же ж? Угу. Брат, сват, родич, сусід, колеги – мобілізуються. Ну, але є такі ситуації, коли люди одинокі, коли люди старенькі, коли попадають до нас в обласний центр здалеку, наприклад, з Шумська, з Заліщиків, далеко, родини немає, родичі десь на заробітках, чи їх взагалі немає, хто тоді допоможе? І тоді от дійсно волонтери, дійсно добровольці приходять і здають. Випадки волонтерства, випадки добровольців, випадки рідкісних груп крові. Наскільки є проблема оця рідкісна? Буває така проблема, звичайно, буває. Це переважно третя мінус, четверта мінус групи по крові. Якщо це лікарні звертаються до нас, якщо в них потрібна ця кров, вони заздалегідь до нас звертаються, ми викликаємо донорів, тому що вони мають, бо їхня кров має бути попередньо обстежена. Ми викликаємо і стараємося забезпечити всіх. Скільки часу може зберігатися така рідкісна кров, якщо вона... Ну, вона так, як і вся. Кров зберігається 35 днів. 35 днів, так. І все, після цього вона непридатна абсолютно для... Якщо нас дивляться телеглядачі, які не знають, куди звертатися, аби здати кров, вони виявили таку добру волю, хочуть це зробити, хочуть стати донорами, чи є в Україні якийсь певний електронний ресурс, де зазначені ті локації, куди можна прийти і здати кров? І, зрештою, ті електронні ресурси, саме від, можливо, Міністерства охорони здоров'я, де можна вичитати всю абсолютну інформацію саме про здачу зараз крові? В інтернеті можна все вичитати. І те саме можна вичити і про наш обласний центр служби крові. Там дані номера телефонів, куди можна звернутися, коли можна прийти, графік роботи. Так що зараз в інтернеті можна все знайти. Ви говорили про те, що, направду, тернопільська молодь
дуже чудовий, крута і дуже чудовий, ініціатива. Так, так. Це, особливо це стосується студентів-медиків. Це от студенти-медики. Студенти так, медичного університету. Вони свідомі просто. Це все через те, що завжди люди добре ознайомлені з тим, наскільки ця проблема є важливою. Чи вистачає в суспільстві інформації, інформативного? Не завжди. Не завжди. Але той, хто цікавиться, зараз, я кажу, зараз в зв'язку з інтернетом, то люди читають, зразу звертаються, читають. Раніше з цим було набагато гірше. Інформації було надзвичайно мало. Тепер молодь, я ж кажу, вони мобільні, вони зразу відгукуються, вони зразу читають, вони зразу приходять, дзвонять. І це, цікаво, і це дуже радує. Чи зверталися студенти-іноземці в донорство крові? Чи не було таких? Ну, один час зверталися, але згідно наших приписів, згідно наших інструкцій, ми беремо тільки наших. Ти згадав про студентів-іноземців, а я згадала про різноманітні подорожі за кордон, так, в різноманітні країни. Якщо людина повернулася з якоїсь екзотичної країни, а знаємо, що там є різноманітні ризики, теж чимось захворіти, чи може одразу після того, як людина повернулася, здавати кров? Згідно наших інструкцій, ми не допускаємо до здачі до півроку. Півроку потрібно почекати, так? Так. Це важливо пам'ятати, направду, бо хто любить поїхати в якісь екзотичні країни, і тут одразу стається в нього, виникає в нього бажання піти здати кров, півроку потрібно чекати. Про те ж, які заборони, про те, скільки потрібно часу чекати, аби кров оновилася, знаємо. Алкоголь, цигарки також, це перед жирна їжа також заборонена. Діти маленького віку можуть здавати кров? Не з 18 років. Тільки з 18 років. Це абсолютно, важливо пам'ятати. Абсолютно протипоказано. Є тернополянка, яка здавала 105 разів, більше ніж 100 разів здавала кров. Чи є такі рекордсмени в цій справі? Такі, так. Чи вона одна? Чи це ексклюзивний такий випадок? Ви говорите про Христину. Так. Ну, насправді у нас почесних донорів України є більше 1500. Це зі всієї території зі всієї Тернопільської області. Насправді люди приходять. Є такі, що здають вже багато років у нас. І відзначені цими нагородами. І так, чи направду можна спостерігати, що є певні особи, які дійсно майже от кожного разу 2 місяці проходять, вони приходять і здають кров. Так. Це вже така звичка. Вони вже в нас як наші. Це вже не це вже добра традиція. Вони вже як добра родина. Чи можна різко перервати після того здачу крові? Припустимо, якщо у людини немає, там не з'являється, нехай Бог боронить, різних там хвороб, але до цього вона регулярно що 2 місяці здавала кров, чи може вона раптово припинити бути донором? Ну, це на її здоров'я не впливає абсолютно ніяк. Ні, це ж не наркотик. Ну так. Пані Наталю, ще раз давайте підсумуємо, скажемо, доки триватиме акція і куди саме звертатися для того, аби стати донором? Орієнтовна акція буде тривати до кінця місяця, до 30 вересня. Звертатися можна до нас, клінічна 8. Це обласний центр служби крові. Ми працюємо з 8 години до 2. Так що... Але, як ви вже анонсували на початку нашого ефіру, акція – це для нас, а для вас це звична робота, це повсякденна робота. Друзі, нагадуємо, триває ще акція. Акція «Звичайна робота для працівників» у нас у студії на «Файному ранку» сьогодні була Наталя Скочеляс, завідувач відділом комплектування донорських кадрів. Акція називається «Будь героєм, врятуй життя». Насправді це звучить так дуже героїчно, але це благородний вчинок. Давайте будемо ставати кращими, давайте будемо прагнути до того, аби дійсно підтверджувати слова пані Наталії про те, що тернопільська молодь дуже активна і маючи таку молодь не тільки у Тернополі, а у всій країні, у нас є надія на щасливе і радісне майбутнє всієї нашої української держави. Пані Наталі, дякуємо, що сьогодні до нас завітали. Сподіваємося, дійсно, наша розмова змотивує когось до донорства, а ми продовжуємо «Файний ранок», продовжуємо прокидатися разом.